Просто проскобне сьогодні в паралелях. Я Віталій Ковела, вітаю вас. Мешканці міста Винники, а також низка громадських організацій стверджують, що у Винниках житлово-будівельний кооператив, який називається «Винники-1», знову ж таки, який здійснює забудову житлового комплексу «Зелений двір», незаконно здійснює будівництво багатоповерхівки. Відтак, окремі мешканці переймаються, переживають. Так, ті, які придбали житло або які планують придбати житло, переймаються тим, чи насправді це житло їм дістанеться, за яке вони витратили солідну суму коштів. Аби розібратися, що коїться в місті Винники, що це за компанія «Винники-1», яка здійснює забудову житлового комплексу «Зелений двір», наскільки це житло є правомірним, наскільки воно є правомірним згідно з документів, так, і чи, скажімо, отримають мешканці житло, за яке вони заплатили, будемо сьогодні з'ясовувати разом із. Отже, пропоную зліва направо, який Сергій Полторак, громадське об'єднання «Варта-1», вітаю вас. Добрий день. Максим Каменецький, мешканець міста Винники, вітаю вас. Також з нами сьогодні Іван Маланич, громадське об'єднання «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО», вітаю вас. Добрий день. З нами сьогодні Андрій Максим, який є головним інспектором будівельного нагляду Державної архітектурно-будівельної інспекції Львівської області, вітаю вас. Добрий день. З нами сьогодні Володимир Квурт, міський голова Винники, вітаю вас. Добрий. З нами сьогодні Андрій Онищенко, юрист, вітаю вас. І Олена Ровенчук, журналіст, вітаю тебе. Доброго дня. Також нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон в студію 232-93-23. Також вперше ми маємо телефон 0800-60-32-64, який ви зараз бачите на своїх екранах. Це є телефон абсолютно безоплатний, тобто телефонуйте із мобільних, із стаціонарних телефонів до нас абсолютно безкоштовно. Також ми запрошували на цей ефір в письмовому, в усному, телефонному варіантах представників житлово-будівельного кооперативу «Винники-1», зокрема Аллу Демчук та Віталія Петрука, але вони від участі в програмі відмовилися. Більше того, поспілкувавшись з ними із, по телефону, можна з впевненістю сказати, що люди буквально, скажімо так, ображали так журналістів нашої телекомпанії і вимагали вибачень і спростувань за відеосюжет, який зробила інформаційна програма «Очі». Ми обов'язково цей сюжет сьогодні протранслюємо. Але ще раз нагадую, зокрема, звертаюся до представників житлового кооперативу «Винники-1», який здійснює забудову так, житлового комплексу «Зелений двір», якщо ви вважаєте, що забудова є абсолютно правомірною, ви маєте абсолютно всю документацію, ніяких проблем немає, то для того можна було прийти на прямий ефір і це все сказати в прямому ефірі. Тобто ми з прямого ефіру нічого вирізати і змонтувати не можемо, це технічно зробити нереально. Аби в цьому пересвідчилися, ще раз нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, маємо телефони, через які ви можете до нас телефонувати і теж ставити свої запитання. Отже, якщо ви телефонуєте не з міста Лева, набирайте код Львова 032-232-93-23 і вперше можете до нас долучатися за номером 0800-60-32-64. Цей телефон абсолютно безкоштовний. З мобільних чи зі стаціонарних ви телефонів телефонуєте, будь ласка, і ставте свої запитання. Особливо звертаюся до мешканців Винники, які придбали житло в цього кооперативу. Напевно, вам лячно за завтрашній день, позаяк невідомо, чи з документами усе гаразд, і чи ви отримаєте це житло. Також нагадую, що ми транслюємося на супутнику і у всіх кабельних мережах. Але спершу, аби ми зрозуміли, взагалі, що коїться, так, для чого ми організували цей ефір, хочу, щоб ми протранслювали відеосюжет, з якого фактично все і розпочалося, і через який зчинилося так багато галасу. Прошу. Із плакатами в руках винниківчани вийшли на вулиці, аби зупинити незаконне будівництво багатоповерхівки. Зводить її компанія «Зелений двір». Містяни певні, замовник не має жодних дозволів на будівництво, а земля, на якій споруджує, взагалі має сільськогосподарське призначення. Тож активісти занепокоєні, майбутні мешканці квартир, які, до речі, вже продають, можуть таки не побачити житла, за яке заплатили. Всі договори ми хочемо перепровірити, тому що люди, купуючи ці будинки, і якщо вже навіть при завершенні будівництва, його не здасть ніхто,
І відповідно, я не знаю, що будуть ті люди робити. У них 8 секція будується на землі, яка має інше цільове призначення. Це так само кримінальна справа, це серйозне порушення. Утім, зустрітися особисто із представниками забудовника нам не вдалося. Засновниця Зеленого двору відмовилася спілкуватися з журналістами та громадою. Телефоном Алла Демчук повідомила, на всі питання активістів буде відповідати лише після письмового звернення. Надайте нам письмовий запит, я вам письмово дам всі відповіді. З усіма документами належними. Друга, третя і четверта секція, в нас є рішення суду про те, що нам мають занести в рахунок пайових внесків прокладену трубу, яку ми передали на баланс Винниківського водоканалу. А от у Винниківській міськраді про таке рішення суду навіть не чули. Окрім того, як з'ясувалося, міський скарбниця забудовник винен майже 1 мільйон гривень пайового внеску. До того ж, на подальше будівництво, тобто 7-ї і 8-ї секції, компанія не отримала навіть містобудівних умов. Тобто фактично будувати не має права. Видані містобудівні умови на 6 секцій. Значить, по першій секції був укладений договір на пайові внески, і він повністю сплачений. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста секції. Договір на пайові внески укладений, але сплати не було. За перевірку будівництва візьмуться в інспекції архбудконтролю. Протягом тижня спеціальна комісія буде перевіряти документи. В разі встановлення порушень будівництво припинять. Департаментом ДАБІ буде притягувати замовник до відповідальності, видаватись приписи про зупинення, про усунення порушень. Зареєстровано на 7 секцій. Тобто на 8-му секцію дозвільних документів інформація в департаменту відсутня про видачу будь-яких дозвільних документів. Відтак, сьогодні і ми надіслали на ім'я керівника компанії інформаційний запит. Відповідь будемо чекати протягом 5 днів, які годиться за законом. Активісти, в свою чергу, написали офіційне звернення в прокуратуру області. Щоб не бути голослівним, у нас є оригінали усіх документів, усіх інформаційних запитів, усіх запрошень, які ми подавали на адресу, зокрема, представників, які у нас сьогодні є, і, зокрема, на адресу тих представників, які мали би сьогодні, могли б сьогодні бути тут, але вони не з'явилися. Це голові житлово-будівельного кооперативу «Винники-1» пану Куцуму. Тобто усі документи є, і вони навіть з мокрими початками, це навіть не копії. Ще раз кажу, це є прямий ефір, і на мій погляд, якщо якась є доля неправди в цьому сюжеті, коли журналіст фактично кожним реченням висловлює думку, нібито на думку так, людей, які живуть у Винниках, або знову ж таки була прозвучена інформація стосовно так, заступника міського голови, якщо не помиляюся, та, яка прозвучала в стінах міської ради, теж ця інформація не є вигаданою, а прозвучала в офіційній установі, на це теж треба звертати увагу. Напевно, спочатку до активістів. Що трапилося, що це за пікет, хто його організував, для чого його організували, що кому не сподобалося, відповідаєте. Ви знаєте, це візьму я трошки на себе таку відповідальність маленьку. Значить, неодноразово, як до нашої організації, зверталися... Іван Маланич. Так, Іван Маланич. Всеукраїнське об'єднання учасників АТО. До нас зверталися неодноразово мешканці Винник, в тому числі і колишні учасники бойових дій. Про те, що є таке будівництво, де відсутній практично весь пакет документів. Ну, ви знаєте, першочергово, що з нашої сторони було зроблено, це ми звернулися вже під час оцього попереднього, скажімо, такого скликання, позвернулися до будівельника, який нам жодного документу не надав. При цьому ж нас затверджував нам про те, що вони готові з нами підписати договір, про те, що вони можуть надати нам житло в певному будинку. Ну, відповідно, як кожен громадянин України, як я хочу бачити перелік документів законної будови даного об'єкту. Чого вони нам не надали, причину вони нам не пояснили. Ну і відповідно вже ми з'єдналися з іншими громадськими організаціями. І що і відбулося. Угу. На даний момент також ніяких ні звернень зі сторони Зеленого двору, ніхто до нас не звертається, не дають нам ні роз'яснень будь-яких.
Тобто, як такої, скажімо, співпраці, спростування даного, скажімо, даної проблеми немає. Скільки маєте знайомих людей, які придбали там житло? Я знаю, що дехто мав би бути з них в ефірі, але вони не зовсім хочуть це робити. Я вам дуже погодилися, тому що вони трошки переживають за те, як буде відбуватися подальше. За що вони переживають? Чому вони не можуть перевірити цю документацію? Чи вони можуть отримати це житло? Ви знаєте, це, по-перше, була їхня помилка про те, що вони юридично не перепровірили весь пакет документів на право будівництва. Це є одна з таких дуже суттєвих проблем. Договори попередні є, якісь певні проплати є, а відповідних, скажімо, документів на квартиру ще немає. Ще таке мені скажіть, пане Володимир, напевно, до вас запитання, ви як міський голова Винник. Що це за місце, де зводиться будинок, житловий масив, житловий комплекс, так? Що це за місце, яка це вулиця, коли розпочали будівництво і на якому етапі воно нині? Пане Віталію, давайте все-таки насамперед тішить, що сьогоднішня програма, вона насамперед покликана звернути увагу громадськості на ті проблеми, які існують не тільки в Винниках, так, вони існують і у Львові, і в країні, зокрема. На самобуді у Львові не початий край. Позитив в тому, що суспільство перестає толерувати ухилення сплати податків. І це надзвичайно важливо, якщо ми хочемо будувати свою країну, Україну, такою, якою багатою і заможною, ми повинні зрозуміти, що платити податки потрібно. І толерувати людей, які уникають цей процес, відповідно, не можна. Тепер по порядку, що відбувається в місті Винники і не тільки. Насправді, схема, по якій будується сьогодні житло в Україні, виглядає наступним чином. Власник земельної ділянки надає по договору суперфіцію, тобто по угоді після будівництва йому перейде якийсь відсоток житла, будівельній організації право забудови. Ця організація створює житлово-будівельний кооператив і фактично будує будинок. Але квартири продаються не як майбутні квартири, так, а продається право бути членом житлово-будівельного кооперативу. І тут якраз криється загроза для мешканців, на яку звертають і наші шановні активісти, що мешканці купують ось це право, абсолютно не гарантовані, чи буде завершене будівництво. Вони інвестують свої гроші, замовником будівництва вже стає житлово-будівельний кооператив, а будівельна фірма завершує будову. Коли виникають проблеми? Мета зрозуміла – уникнути сплату податків, тому що земля виходить так, за вартість не калькулюється. Окремо виходить всі інженерні комунікації, тому що вони показані окремо, як уже обов'язки мешканця, який туди поселяється, чи потенційного жильця. А до оплати надається лише корпус, тобто сама будова. Тому по всіх калькуляціях ця вартість рідко перевищує 5 тисяч гривень за квадратний метр, що й враховується при розрахунки інвестиційних внесків. Це базова річ. Відповідно, якщо ми говоримо про житлово-будівельний кооператив в Винниках, ситуація виглядає дуже лаконічно. Власником землі, який має право будувати, є люди, які безпосередньо або Сергій Уваро, або його родина, або фірми з ним пов'язані, які надали право забудувати цю територію компанії «Зелений двір». «Зелений двір» – абсолютно нормальна компанія, яка будує, в принципі, якісно. І юридично майже немає жодних відносин до житлово-будівельного кооперативу «Винники-1». І тут починається якраз ці нюанси. Об'єктивно, забудова, яка сьогодні здійснюється, мова йде про першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту і сьому секції, забудовується на суцільній ділянці, які свого часу були визначені як земельна ділянка для будівництва котеджів. Після цього рішенням із дозволу містопроектної організації «Львівмістопроект» був наданий, скажімо так, лист, який не заперечував побудову на цій ділянці 9-поверхових будинків, що й було освячено рішенням виконавчого комітету. Хочу нагадати, що на той момент міську раду очолював безпосередньо Сергій Уваров, тобто людина, близькі яких надали свою земельну ділянку для забудови. Наступним кроком, відповідно, почався процес будівництва, і говорити, що фірма чи житлово-будівельний кооператив працював без документів, напевно, було б не зовсім коректно. Певні нюанси виникли, коли наступила черга сплати податків. Тобто для міста це інвестиційні внески. Для всіх зрозуміло, куди йдуть інвестиційні внески? Утримання садочків. Для Винник це проблема сьогодні номер один. Ми говоримо про дороги, ми говоримо про освітлення, тобто ті блага, які потребують люди, коли поселяться
конкретного будинку. Їм треба тверде покриття, їм треба мати можливість добратися до міста, щоб була зупинка, був магазин і так далі. Уникнути цих сплати податків дозволяють певні так звані махінації. На жаль, дійсно, ще в жовтні відбувся суд, який прийняв рішення зарахувати інженерні мережі, які проводила ця компанія, в рахунок сплати інвестиційних внесків. Це стосувалося другої, третьої і четвертої секції. Міська рада, це рішення вступило в законну силу, і попри те, що міська рада не висловлювала згоду свою, чому? Тому що, як було встановлено, і проектна організація, на яку посилалися в суді, а також експерт, який робив оцінку, експертизу даного проекту, відмовилися практично від тої роботи, яку вони виконали. Єдине, що ми це взнали вже після того, як відбувся суд. Наступним кроком житлово-будівельний кооператив мав би звернутися до міської ради з проханням присвоїти поштову адресу. І це стало б документом для оформлення квартир мешканцям, які були членами житлово-будівельного кооперативу. Ось на цьому етапі якраз і почали виникати запитання, на які до сьогоднішнього дня відповіді немає. Об'єктивно треба сказати, це не найгірша компанія в Україні. І сьогодні я як міський голова безперечно веду перемовини з представниками цієї компанії, щоб виробити дорожню карту, щоб ми могли зайти в законне поле і оформити всі документи належним чином і, відповідно, а компанія повинна на себе взяти зобов'язання, відповідно, сплатити ті інвестиційні внески, які належить сплатити по закону. Ми зараз продовжуємо, маємо телефонний дзвіночок, слухаємо. Добрий день. Добрий. Мене звати Віталій. Хотів би задати запитання до пана Володимира. Мене цікавить сполучення Львів-Винники. Чому так зараз помало вони їздять, 36-й, 40-й? Чи могли б ви того посприяти в цьому питанні? Я дуже дякую за питання. Ну, я не знаю, якщо це буде... Рази були, так. Ні, насправді сполучення, автомобільне сполучення і Винник, і у Львові потребує багатьох змін. Схема, яку запроваджували, не врахувала двох речей. Не можна було її запускати, не забезпечивши 100% транспортом кожен маршрут. Сьогодні на кожен маршрут виходить в половину тих автобусів від задекларованої. І, на жаль, за це відповідальності немає. Всі звернення, всі листи до міської ради, Львівської міської ради, яка саме організовує конкурс і самі перевезення, ну, виглядає так, що нічого зробити не може. Завершується право займатися цими перевезеннями восени цього року. Я сподіваюся, що будуть зроблені відповідні висновки і належні восени прийдуть перевізники, які будуть забезпечені 100% транспортом і зможуть виконувати якісне перевезення. До цього часу будемо боротися, будемо спробувати спонукати їх організовувати перевезення належним чином. Я ще хотів би уточнити стосовно пайових внесків. Яка сума не заплачена міській раді? Дивіться, ми прийняли положення для того, щоб не влазити і не створювати ситуацію, ну, корумпованості. Ви, як представник однієї компанії у Винниках, будує достатньо багато товариств. І щоб не створювати між ними непорозуміння, ми прийняли за основу норму будівництва Мінрегіонбуду. На сьогоднішній день вона складає 8390 гривень за квадратний метр. І саме цю цифру взяли за основу сплати інвестиційного внеску. Норма відрахування є 4%. Елементарний розрахунок, і кожен може перевірити і не говорити, що сьогодні я домовився з містом за одну ціну чи за іншу. Зрештою, це і цифра, на яку може орієнтуватися мешканець Винник в частині поступлень інвестиційних внесків, а також тих сум, які можна скерувати на відновлення того ж самого садочку. Ваш заступник міської ради сказав, що це в межах мільйона гривень, правильно? Мова йде про секції. Кожна секція, наприклад, одна секція, яку будує ЖБК-1 – це 2,5 тисячі квадратних метрів. Зробіть приблизну калькуляцію, ви зрозумієте, що мова якраз йде десь 1 200 000 за секцію, яку повинен сплачувати інвестор. Угу. Максим Каменецький, мешканець Винник. Ну, насамперед, я би хотів особисто свою думку висловити. Не знаю, чи можна називати компанію забудовником, забудовник добросовісною, якщо подивитися на ці факти та порушення, які вона допускає. Тобто, а саме в мене от запитання,
по інвестиційних внесках. Так? Наскільки я отримав інформацію з Вінниківської міської ради, значить, договір на пайову участь підписаний на першу секцію, він є сплачений. На другу і третю секцію, і четверту секцію договір підписані вони, але вони не сплачені. П'ята та шоста, сьома секція договора не підписані взагалі, відповідно, вони і не сплачені. У мене запитання до представника Артбудконтролю. Можливо, він прокоментує, на яких підставах дана компанія отримала, зареєструвала декларацію за умову відсутності договорів, взагалі підписаних. Тобто, тому що, наскільки мені відомо, згідно закону, ці договори мають бути підписані, які можуть бути потім підставою на отримання декларації. То з 11-го року у нас запроваджено декларативний метод отримання права на виконання будівельних робіт і введення в експлуатацію. Тобто замовник подає декларацію і вписує туди дані, які він вважає за потрібні на підставі якихось документів, які в нього є. Деколи недобросовісні забудівники вписують туди дані, яких немає в природі, але це можна виявити тільки при проведенні перевірки. Розумієте, перевірка, вона може проводитись, а може не проводитись. Якщо є підстави провести її, тобто були якісь скарги, звернення, тоді перевірка проводиться. Якщо не було до цього ніяких звернень, і Держбудконтроль просто реєструє декларацію, вона вноситься в єдиний реєстр зареєстрованих декларацій, присвоюється номер і він ставиться на декларацію, один примірник віддається замовнику. Щодо сплати пайових внесків, зараз законом України про відповідальність підприємств, установ і організацій не передбачено такої відповідальності за несплату пайових внесків. Хоча в законі написано, що вони мають бути сплачені до введення в експлуатацію об'єкта. А відповідальності за це не встановлено. Дивіться, важливим аспектом контрольної функції Держархітбудінспекції так є дотримання порядку прийняття в експлуатацію закінчених будівництва об'єктів, проведення обстеження об'єктів та реалізації заходів щодо забезпечення надійності та безпеки під час їх експлуатації. Так, зокрема, і стосовно документації. Я не думаю, що вам потрібно, аби хтось звернувся до вас, щоб ви перевірили так на наявність документації той чи інший кооператив, аби пересвідчитися, що там все гаразд. Як це відбувається? Є позапланові перевірки, є планові. Угу. Для планової перевірки складається план на квартал, він затверджується Держархбудінспекцією України і проводяться планові перевірки. А якщо є позапланова, це на підставі звернення, може бути тільки або вимоги правоохоронних органів. Там є декілька підстав, тобто самі ми не маємо права їх перевіряти ніколи. Пане Віталій, дійсно діє мораторія на проведення перевірок, так, і є чітко визначений перелік, за яких можна провести ці перевірки, але ситуація виглядає досить дивною. Якщо взяти, наприклад, от піднімали питання, що ще можуть залишитися люди, то поруч знаходиться в нас квартал Винної гори, який будувався по договору суперфіціо. Знову ж таки, компанія «Квартал Плюс», засновниками якої є Чорний і Уваров. І по цьому кварталу люди вже три роки реально не мають законного світла. Вони три роки живляться по тимчасовому кабелю. Це якраз приклад того, як забудівельник може не виконати свої зобов'язання перед житлово-будівельним кооперативом. Люди ніби живуть в помешканнях, але світла в них немає. І коли це буде ще здано, під великим питанням, сьогодні місто вимушене докладати зусиль, шукати співінвесторів, які знаходяться на цій території, щоб вони все-таки виконали ці роботи, підвели електроенергію під кожен будинок, встановили щитки, лічильники, і це створює дуже багато незручностей. Напевно, слід розібратися, скільки взагалі секцій має цей житловий комплекс. Хтось називає 7 секцій, хтось міфічну 8-му секцію, яка нібито побудована на землі сільськогосподарського призначення. 7 секцій, і це була одна ділянка, яка була виділена. Те, що всі називають 8-ю секцією, це окрема ділянка, яка була придбана у фізичних осіб. Зміна на цільове призначення під будівництво, з правом будівництва котеджів не вище 2 поверхів. І саме в такому статусі знаходиться ділянка сьогодні. Але коли почали рити котлован, відповідно, виїхали представники міської ради, склали про це належним чином протокол, до речі, 2 таких протоколи, і скерували до Архбудконтролю. На жаль, жодної реакції на це не надійшло. Я можу констатувати, що документів і доказів, що саме цю ділянку забудовує Зелений двір, насправді буде з моєї сторони некоректно. Хоч я можу говорити, що кооператив «Грушка»,
який отримав право і ніби декларує своє будівництво, серед числа засновників є і засновник фірми «Зелений двір». А ви поясніть, що це за кооператив «Грушка»? Ну, кооператив «Грушка» так само і житловий кооператив «Винники-1», який має право на забудову конкретної ділянки. Відповідно, тут кооператив «Грушка», серед засновників яких числиться і Алла Демчук, яка починала здійснювати будівництво. Відповідно, виритий котлован. Ми склали протокол, враховуючи те, що не надані дозволи на проведення робіт і не отримані містобудівні обмеження. Згідно документів, які знаходяться в міській раді, право будувати на цій території можна лише двохповерховий котедж. Візуально котлован, який виритий, явно не відповідає задекларованим намірам. Так, будь ласка. Так, якщо дозволите, тобто я б хотів так само додати стосовно так званої восьмої секції, та що там взагалі відсутні містобудівні умови. Тобто я не знаю, яким чином вони взагалі це будують. Ну, я не є юристом, але я вважаю, що це абсолютно незаконно. Тобто, яким, ну, тут треба залучати, я думаю, артбудконтроль. Пане Максиме, щоб... зараз будівництво там не здійснюється. Зараз будівництво зупинено. Я вам скажу, воно здійснювалося до тих пір, поки ми не зайшли туди громади. Дивіться, ми періодично відстежуємо, вони здійснюють будівництво періодично. Тобто вони якийсь час працюють, потім не працюють. Якось дуже цікаво. Давайте так. Напевно, перед тим, як побудувати будинок, в артбудконтроль мають надійти якісь запити, якась документація. Має таке бути? Декларація про початок виконання будівельних робіт. Це так. Підстава для. Що це за декларація була стосовно цього житлового масиву? Були скільки там... це мало бути секцій? Що це за будинки? Ну, там є багато зареєстровано декларацій на різні секції. Більшість з них вже введена в експлуатацію. Я от зробив таку виборку. Це ви говорите про 7 секцій. З реєстру. 7 ще не введено, здається. Введено 6. 6 введено, 7 не введена, 7 в стадії будівництва. Це що стосується ЖБК «Винники-1», а ми зараз говоримо про ЖБК «Грушка». Це стосується ЖБК «Винники-1». Що стосується 8-ї секції, як її називають в народі, не знаю, які там. По документах вона звучить так. Останнім часом до нас почали надходити звернення, скарги, зокрема, з виконавчого комітету Винниківської міської ради і від громадських організацій, щоб ми провели там перевірку щодо законності будівництва. В реєстрі нічого немає зареєстровано, що якогось документу, який би давав право виконувати будівельні роботи за вказаною адресою. Це є, по-моєму, вулиця Любич-Парахоняк у місті. Любич-Парахоняк. Ви будете Винниках. Перевіряти її коли? Ми мали спробу перевірити. Буквально минулого тижня виїжджали з представником Винниківської міської ради. Ну, посадових осіб на місці не виявилося. В телефонному спілкуванні сказали, що перебувають за межами Львова. Зокрема, Демчук Алла Михайлівна, і там ще є... Я просто поправлю. Бачите, який ланцюжок? Тобто приїжджають на місце, числиться житлово-будівельний кооператив, замовник – будівельна компанія. Відповідно, треба по цілому ланцюжку йти, щоб зрозуміти, хто реальний власник. Хоча воно між собою об'єктивно скомуніковані, і ми розуміємо... Директор ЖБК «Грушка». Це є Дида Наталя Володимирівна, це згідно єдиного реєстру реєстрації юридичних осіб. Ну, почекайте, я щось одне не розумію. Якщо ви їдете перевіряти, це ж не обов'язково, що людина, значить, посадова особа повинна бути на місці, де будується будинок, правильно? Є порядок проведення перевірок, якого ми зобов'язані дотримуватися. Документи повинні надати або посадова особа, або уповноважена особа від керівника тої чи іншої організації. Або не надати, або хоча б бути присутнім при перевірці. Тобто, щоб складати акт, протокол, припис, його потрібно складати в присутності якоїсь посадової особи. Скільки ми не дзвонили, які телефони взяли і в міській раді, і в пункті продажу, всі повідомили, що і директор ЖБК «Грушка», і ця Алла Михайлівна за межами Львова прибудуть 1 квітня, з їхніх слів, і нададуть всі документи. Перенесли термін проведення перевірки. Чекаєте до 1 квітня, так? Чекає. А я би хотів задати логічне питання. Дивіться, якщо виникає така ситуація, і є підстави вважати, що це будівництво є незаконним, але ми зараз говоримо про будівництво виключно, ймовірно, 8-ї секції чи усього будинку? Давайте зараз про 8-ю секцію, щоб не плутатись. Мене питання логічне. Хто має здійснювати контроль? Якщо це будівництво ведеться, хто має його контролювати, тобто його
ну, зупинити це будівництво логічно, якщо воно незаконне? Які органи? Хто повинен? Об'єктивно зупинити може тільки арбудконтроль на етапі будівництва за невідповідність нормам. Арбудконтроль за благоустрім, напевно, зобов'язання здійснювати міська рада. Відповідь те, що ми починаємо сьогодні робити станом на сьогоднішній день. Те, що стосується перспективи, ви ж бачите, що зараз йде децентралізація, і в принципі і винники, я сподіваюся, отримують право організації представника Держбудконтролю на місці. Я думаю, що в такому випадку буде зацікавленість і буде безпосередній контроль кожного дня для того, щоб не створювати таких прецедентів і зробити неможливим незаконне будівництво в нашому місті. У мене так само виникало одне питання. Я був присутній при інтерв'ю, яке давав заступник міського голови в Винниківській міській раді. Значить, там прозвучала така інформація. Вона стосується підроблення рішення Винниківського виконкому про присвоєння поштових адрес, на підставі яких там вже здійснюється продаж квартир. Тобто, я, інформації в Винниківській міській раді про те, що таке рішення пройшло по виконкому, наскільки я розумію, немає. Тобто, але по факту воно є. А це є підробка і та використання документів. Тобто, тут це є кримінальна справа. Пане Максиме, дійсно, ви говорите, до нас звернувся мешканець, який прийшов реєструвати свою квартиру як до держреєстратора. Багато львів'ян вже призвикли до того, що це можна здійснити через ЦНАП. Відповідно, звернулися до Винниківської міської ради, і на руки нам потрапив документ, в якому свідчило про присвоєння поштової адреси в одній секції, якраз ми говоримо про секції від 4 до 8, які здійснює забудівельник. І нам здався дивним цей документ, ми його перевірили, і дійсно виявилося, що під цим номером рахується зовсім інший папір. І Винниківська міська рада не виносила рішень про присвоєння поштової адреси в секціях 8В, 8Г. Про що було скеровано в прокуратуру, першу міжрегіональну прокуратуру, інформація про таке порушення. Паралельно були здійснені листи на Львівське відділення Міністерства юстиції з вимогою поінформувати реєстраторів, щоб вони не припинили реєстрацію до вияснення ситуації. Відповідно, про це були поінформовані представники Зеленого двору. Я можу сказати лише неофіційну інформацію, напевно, вони можуть спростувати. Вони стверджують, що представники попереднього міського голови, мова йшла про Сергія Уварова, саме надали їм ці документи, які вони використовують сьогодні при оформленні цих листів. Спростувати чи підтвердити, на жаль, я не можу, поки не буде завершене слідство і не будуть встановлені люди, які причетні до, скажімо так, до таких негарних дій, незаконних дій. А коли орієнтовно були направлені документи в прокуратуру? В прокуратуру десь, напевно, кінець січня. Кінець січня. Наша телекомпанія вже направила певні інформаційні запити в правоохоронні органи і, якщо не помиляюся, в прокуратуру, так? Аби пересвідчитися, що це за будинок, чи насправді він так має ту міфічну восьму секцію, чи законно воно будується, чи незаконно будується. Будь ласка, долучайтеся до нас, ми в прямому ефірі, телефон там, де 0800, він абсолютно безкоштовний, навіть зі стаціонарних і мобільних телефонів до нас телефонуєте, ставите свої запитання, долучайтеся. Олена, ти готувала цей відеоматеріал, відеосюжет, та, який ми бачили, який набрав стільки резонансу. Зокрема, нам телекомпанії так заявляє, щоб ми спростували цю інформацію, як вона не відповідає дійсності. Коли ти це робила сюжет, що ти відчула на місці зйомок, чого незвичного там побачила, так? Якийсь, можливо, тиск був чи погрози в твою адресу, будь ласка. Ну, насправді, поїхали ми туди 14 березня, якщо мені не зраджує пам'ять, здається, 14-го. Це був понеділок, тобто це була зареєстрована мирна акція мешканців Винник, і були ще представники різних громадських організацій. Тобто... Я перепрошую, нам чомусь одразу закидають, що це проплачений сюжет. Ну, якщо є проблема в якомусь місті, і люди вийшли на пікет, аби зрозуміти, законно чи незаконно, чому вона зразу має бути проплачена? Я це не розумію. Насправді, не отримали ні копійки, можна так сказати, ні телекомпанія, ні я, як журналіст, який писала цей текст, тобто робила матеріал, тобто ні від активістів, я не знаю, можливо, ні від інших забудовників, які, можливо, там сусіди Зеленого двору, тобто наша
була позиція, тобто висвітлити обидві сторони, в принципі, що ми намагалися зробити. Висвітлити мирний пікет, який відбувався на той момент в Винниках. Тобто була присутня громада Винників, от, власне, пан Максим був присутній, пан Іван був, тобто приїхали, побачили, тобто активісти обклеювали, тобто, що було видно, в принципі, по відео, обклеїли пункт продажу квартир в цьому будинку різними плакатами, тобто поспілкуватися з кимось представників, тобто з власне, забудовником Винників 1, нам не вдалося. Тобто телефон Алли Демчук не збув, ми до неї зателефонували. Ну, ми коментар, власне, чули телефоном. Тобто зустрітися чи з нею, чи, можливо, з кимось з представників компанії, будь-з ким, це було на той момент неможливо. Але прагнення були. Причин. Прагнення були, це телефонна розмова тривала, мабуть, хвилин 10, якщо не більше. І ми намагалися, ну, тобто, ми почули лише відмову, тобто, надішліть інформаційний запит. Що ми, в принципі, зробили? Це зараз, насправді, ми надіслали досить багато інформаційних запитів, тобто, це прокуратура області, це Головне управління національної поліції Львівської області, тобто, це департамент ДАБІ, тобто, дуже багато куди, власне, Винниківська міська рада, до самих забудовників Винники-1. Єдина проблема, що ми не знайшли контактів ЖБК «Грушка», насправді, це щось таке міфічне, тобто ми, на жаль, не знайшли, хто це. Так, ось так. З нами ще сьогодні Сергій Полторак, «Варта-1», громадське об'єднання. Ну, «Варта-1» – це зазвичай такі ініціативні люди, які бачать якусь проблему і одразу її починають вирішувати чи намагатися вирішити, принаймні якимось пікетом чи розголосом, навіть швидше, ніж міліція і поліція. Розповідайте, як ви дізналися про це будівництво, про цей пікет, так, ваші емоції? Я дізнався, до мене звернулися мешканці Винник, як до голови громадської організації інвалідів, учасників АТО, яким я являюсь. І до того я член організації «Варта-1». Звернулися, щоб ми допомогли вияснення питання по законній чи незаконній будові в місто Винник, по тої організації «Зелений двір». Ну, так. Так, і що, ви просто дізналися про це і все? Яка ваша реакція? Що ви робили? Що будете робити далі? Ну, ми приїхали в Винники, тобто... Значить, на даний момент також я додаю трошки, допоможу Сергію. Значить, від громадської організації інвалідів учасників АТО, первинно, що було зроблено, це були зроблені запити як в міську раду Винник, також фарбудконтроль були зроблені запити. Ми звертались також в поліцію Личаківського району міста Львова. Ну, яка відповідь на ці запити? Поки що, на даний момент там є кримінальне провадження по Личаківському, мається на увазі, цьому райвідділу. Так. Є кримінальне якесь провадження, але там виключно юридичні, фізичні особи. Це по Зеленому двору мається на увазі. І запит вони через нас автоматично, тому що ми також зверталися в фарбудконтроль, передали також свій власний запит від поліції, передали для проведення перевірки чи виїмку документів відповідного Зеленого двору. Маємо дзвіночок, слухаємо. Представтеся звідки і ставте запитання або коментуйте. Доброго дня. Так само ще вітаю, телефоную. Цікаве ще питання до пана Володимира. Вулиця Грушевського, там включена каналізація, але вона ще не підключена. Коли вона буде включена? Дякую. Так під шумок всі господарські питання до пана Володимира Кворта, будь ласка. Справа в тому, що на цей рік ми прийняли програму каналізування. Я сподіваюся, протягом літа буде виконаний основні ремонтні роботи по КНС-1, КНС-2, а також добудована насосна станція на вулиці Дмитерка. А відповідно, ми говоримо про те, що саме в колектор, який буде проходити по вулиці Дмитерка, Берегова, і буде підключена вулиця Грушевська. Я сподіваюся, що мешканці нарешті зможуть отримувати повноцінні послуги, які мешкають в цьому районі. Андрій Онищенко, юрист, от я мешканець, та, України, житель України, я хочу придбати собі житло. Так? Порадьте мені, як мені його придбати так, щоб я не потрапив в пастку.
воно повинно вже бути збудоване. Чи можна сподіватися на те, що там фактично фундамент вже є, та? Але мені пропонують вже там купити якусь там 50-ту квартиру, якої ще за 2 роки не буде, розумієте? Чи я вже можу вкладати ці кошти туди? На які документи мені потрібно звертати увагу, аби не потрапити, не те, що не потрапити, та? Аби зрозуміти, що це житло дійсно моє і що воно побудоване на нормальній землі, мається на увазі цільового призначення, що там усе відповідає нормам і не будуть вимикати, не те, що не будуть вимикати, а буде під'єднано до усіх комунікацій, щоб не було як з іншими будинками, так там десь до електроенергії не можуть під'єднатися, там десь проблеми із землею, там десь проблема із проплатою за податки. Прошу. Розумію. Ну, ви розумієте, наперед бути впевненим і застрахованим, я думаю, що це... В нашій країні не можна ні від чого. Неможливо бути, да, застрахованим, тому що на сьогоднішній день будівництво багатоквартирних будинків є, ну, декілька схем. Пан Володимир одної схем розказав, яка відбувається в Винниках і у Львові, і я думаю, не тільки. Тому що зі створенням так званих житлово-будівельних кооперативів і по закону України про кооперацію, коли людина фактично купляє не квартиру, а купляє, скажімо, право бути членом того кооперативу і, можливо, коли він там збудує цей будинок, потім стати щасливим власником квартири. Ну, як, скажімо, застрахувати, як себе забезпечити, відповідно, вступаючи, скажімо, в кооператив, укладається договір про пайову участь і сплату пайових внесків. Для того, ну, відповідно, людина, якщо себе застрахувати, повинна в першу чергу переконатися в наявності, то, що вже на тільки що говорили колеги, всіх, скажімо, дозвільних документів, які дозволяють будувати. Перше питання від документів на землю, чи це договір оренди, чи це державний акт, чи договір суперфіцію, як в даному випадку є, який дозволяє будувати, цільового призначення земельної ділянки і, відповідно, дозвільних документів Державної інспекції архітектурно-будівельного, які дають право будувати. Ну і... Не знаю, можливо, якісь відгуки про компанію шукати, чи компанія добросовісно будує, чи недобросовісно, тому що, ну, наперед застрахувати люди. Дозвольте, є одна річ, от ми по всі перерахуємо, було б досить дуже добре, а можливо, і взяла одна з шановних організацій, яка представляє учасників АТО, на себе таку ініціативу – створити єдиний реєстр забудівельників, притом побудинково, які якраз от будуть містити паспорт кожного будівництва, де буде сказано наявність оцих документів. І мешканцю, який хоче придбати, фактично зробити інвестицію в нашому регіоні, буде набагато легше приймати це рішення, бо все зводиться до ціни. Чому така активність в Винниках? Тому є що можливість придбати квартири по ціні 7500 гривень. Набагато дешевше. Це набагато дешевше. Але вони забувають, що там, там існують ризики, і за що потрібно буде доплачувати в майбутньому. Так як сьогодні мешканці Винної гори поруч стикнулися з тим, що їм треба купляти лічильники за свій рахунок. І це, до речі, компроміс. Відповідно, потім воно все здорожчується. Але цю інформацію, я вважаю, чесно, надати потенційному споживачеві. Якщо ця відкритість буде забезпечена, тоді мешканець буде розуміти, чому він ризикує, на що він розраховує і, зрештою, коли він зможе отримати довгоочікуване житло. Ну, от, власне, от людина, можливо, навіть бабуся, вона ж не може моніторити, розумієте, усі форуми, бігати по усіх інстанціях, займатися бюрократією. Є якийсь механізм, так, не знаю, комусь одному довірити там, не знаю, усю документацію, на юриста найняти, яким чином це зробити правильно, щоб воно все було гаразд? Ну, юриста найняти, знову ж таки, треба оплачувати його послуги. Ну, я не знаю. Добре, ви б радили, наприклад, купувати житло, яке ще не збудоване? От особисто ви. Ну, ви розумієте, на сьогоднішній день купити житло, скажімо, якщо вже будинок є збудований, житлово-будівельний кооператив, ні, він не має права його продавати. Це є неприбуткова організація, яка не продає квартир. Ви не можете прийти навіть в той же відділ продажу, який стоїть там біля того будівництва, і купити в них квартиру. Ви можете просто прийти і укласти договір, знову ж таки, стати членом того житлово-будівельного кооперативу. Квартира, як така, в принципі, не можна придбати в новозбудованому будинку. Хіба на вторинному ринку, вже якщо є власник, і він продає. Угу. В більшості випадків вони ще не є платниками ПДВ, так. Відповідно, це створює ще багато. Тому на сьогоднішній день немає механізму такого, що є збудований будинок, реклама йде. Тобто це реклама теж питання, яким чином от вони кажуть, ціна така, ціна така. Але людина приходить, вона не купляє квартиру.
Вона купляє право бути членом кооперативу і в майбутньому отримати там свою квартиру, сплативши відповідно всі пайові внески. Якщо я не помиляюся, от біля склад дзеркального заводу у Львові теж є порожня ділянка, і там повинен був вирости будинок. Але квартири, якщо не помиляюся, вже продавали багато років тому. Будинок ще не зданий в експлуатацію. Ви продавали не квартири. Люди не розуміють, продають вони не квартири. Можливість, тобто інвестиції. Є багато варіантів насправді продажу. Тобто є не тільки, є зрештою фірми, які придбали землю, дійсно підготували проекти, розпочали будівництво. Вони ще нічого не збудували. І вони теж продають майбутні квартири. Але я кажу, в будь-якому випадку у мешканця повинна бути інформація і ризики. Він повинен розуміти, що він ризикує. Так. Дивіться, яка ситуація. У нас по цьому житловому кооперативу виник один. Така хитка ситуація. Та? Що порадити людям, які там або придбали житло, або мають можливість його придбати? Яким чином ця ситуація може вирішитися в найближчому майбутньому? І що їм, як їм діяти? Та? Що вимагати? Давайте так. По-перше, у мешканців першої секції взагалі все добре. Там так. Все завершено, є поштова адреса. Добре. Що стосується мешканців 4, 5, 6 до 7 секції. Стоп, до 6, а друга? До 6. Друга, третя, я ж перераховую. Ні, ви кажете, перша секція все гаразд. Зробило. Друга, третя, четверта, ага. П'ята, шоста збудована у відповідності до 7 секції. Так. На ці житлові будинки є необхідна містобудівна документація. Вони збудовані згідно правил, я не знаю, можливо, в арбудконтролю будь-які заперечення. Запитання виникли на етапі здачі цих будинків в експлуатацію. Мова йшла в частині сплати інвестиційних внесків, так? А також присвоєння поштової адреси. Якщо буде згода і добра воля компанії-забудівельника, я думаю, що ці питання можна буде врегулювати протягом тижня-двох так. При бажанні. Що стосується так званої восьмої секції, а мова йде про кооператив «Дружка». «Грушка». Тут ситуація складніша. Кроки, які потрібно прийняти, виглядають наступним чином. Треба провести обговорення і прийняти детальний план цієї території, яким передбачити можливість будівництва 9-поверхового будинку замість 2-поверхового котеджу. В принципі, містопроект не заперечує проти такої історії, але цей крок потрібно зробити. Наступним кроком виконавчий комітет міської ради Винник мав би видати містобудівні обмеження на це будівництво, де описати технічні умови підключення водоканалу, каналізації і так далі. Я не хочу зараз забирати зайвий час. І вже по тому, відповідно, в Держрбудконтролі подати декларацію і приступити до саме будівельних робіт. В такому випадку будемо вважати, що на цьому етапі від забудівельника виконані всі умови, і він може спокійно вести будівництво, а відповідно нічого не забороняє йому приймати нових членів кооперативу, які будуть інвестувати в цей об'єкт. Максим Каменецький, ситуація не настільки катастрофічна, як виглядала, чи ні? Я вважаю, що вона катастрофічна, тому що, дивіться, якщо є підроблені рішення виконкому, так, а підробка документів – це є кримінальна справа. Використання цих документів – це так само кримінальна відповідальність. Люди, які придбали квартири по підробленню рішення виконкому, я не знаю, яка доля їх чекає в подальшому. Тобто ви розумієте, що має хтось нести відповідальність за ці дії. Тобто це досить серйозно. Тобто я не знаю, як це можна вирішити дуже швидко. Мешканці, які живуть в будинках, вони залишаться власниками тих площ, враховуючи, що житлово-будівельний кооператив володіє будинком. Так? Питання юридичного оформлення цієї квартири. Але я сказав, я назвав кроки, які потрібно здійснити. Сьогодні ми, напевно, теж не можемо закинути компанії без рішення суду підробку, правда? Ні, але безперечно, що правоохоронні органи просто зобов'язані дати оцінку цьому документу, і я вважаю, що винні повинні понести покарання. Угу. Так не може бути, щоб від імені громади користувалися сфальсифікованими рішеннями. По цих рішеннях реєстратори реєстрували право власності на ці квартири. А це вже прецедент. Дуже небезпечний прецедент. У мене так само є один цікавий факт. Ми як громадські організації збирали максимум інформації про даного забудовника і так далі. Про те, що пан мер казав стосовно причетності і там фігурує ім'я пана Уварова, це дійсно так. Згідно документів, земля належить його сину, на якій збудовані ці 7 секцій. Так? По договору суперфіції там були передані, тобто там як юридичну оформлено. Але
згідно умов даного договору, компанія-забудовник була зобов'язана при здачі в експлуатацію, проведенні в експлуатації даних житлових приміщень, згідно нотаріального договору, передати в користування певну кількість квартир у власність. Значить, а зараз ситуація складається таким чином. Ми перевіряли дану інформацію, не буду так само стверджувати. Ми зараз знаходимося, скажімо так, на етапі вияснення та перевірки і так далі. Ну, але по попередній інформації ці квартири вже продані. Тобто, мало того, тому про кримінальну справу, яка йшла мова, я не буду коментувати, це має дати коментар там правоохоронні органи, напевно, та? Але десь є підозра на шахрайство. Тобто, тому що так виглядає. Є підозра, я підтримую позицію пана Максима. Так само, коли ми будемо говорити про компанію «Галдім», до якої теж буде мати лише зазначена особа, коли отримувалась земельна ділянка, були покладені зобов'язання. Вона отримувалась на конкурсних засадах. З зобов'язаннями збудувати дитячий садочок, гімназію, спортивний комплекс. Але пройшов час, відбулася перекидка земельної ділянки. Відповідно, станом на сьогоднішній день ці інвестиційні зобов'язання не виконані. І таке враження, не збираються ніким виконуватися. Це теж приклад того, як уникають сплати зобов'язань за земельну ділянку. Так, будь ласка. У мене ще питання до представника Арбудконтроля. Скажіть, будь ласка, як 1 квітня ви прийдете на перевірку і знову вам в телефонному режимі скажуть, що будемо 1 травня, 1 червня. Ваші наступні дії? Буває таке. Що я повинен? А будинок далі будується? Давайте завершимо будівництво. Ні, в таких випадках ми звертаємося в правоохоронні органи, щоб нам надали правоохоронні. Якщо на даний момент правоохоронні органи звернулися до вас про проведення перевірки? Ваші подальші дії? Ні, до нас поки що не зверталися. Зверталися до вас правоохоронні органи, якщо я не помиляюся, 14 числа, тому що ми привозили також свій запит. І до вас вони також звернулися з офіційним листом про провірку даного об'єкту. Я так розумію, що ви даний об'єкт не можете провіряти з певних там причин, тому що в телефонному режимі мені бабуся сказала, що я буду через місяць. Ну, я так зрозумів вас. Ну, ви зрозумієте, є ж порядок проведення перевірки. Я так розумію, що його у вас не існує. Чуєте? То, що я напишу собі на капоті машини, нікому не представлю. Я вас запитав, 1 квітня до вас приходить. Ми не говоримо зараз, ми говоримо про нерухоме майно. Ми задали вам чітке запитання. Тобто, з вашої сторони не буде ніяких дій, поки вам в телефонному режимі не скажуть, прийдіть завтра чи через місяць до нас. Як то ніяких дій? Ну, я так розумію, ви нам так дали це зрозуміти. Дозвольте трошки захистити Арбудконтроль. В чому хитрість є навіть цієї будови? Фірма-забудівельник зареєстрована в місті Хмельницькому. Формально вона може запросити до себе в офіс, як ви розумієте, представники Львівського Арбудконтролю чи ні? Вони від них будівництво на даному об'єкті. Як може бути? Перевірка повинна проводитися на об'єкті. На об'єкті. І замовник повинен надати представника, уповноважену особу. Ви кажете, зобов'язаний? Зобов'язаний, але так. Але ж ви прислали нам листа, що ви не змогли здійснити перевірку саме по тій причині, що відмовився надавати документи. От є такі недобросовісні забудовники. Відмовився надавати документи, це була підстава. А якщо документи відмовлятися надавати протягом роками? Це не підстава не проводити перевірку. Це просто не дає можливості провести її перевірку в такому порядку, як від того немає школи. Тут слід так само перевірити. І от якщо прямі ефіри, і люди дивляться, значить люди, які... Я так само не можу стверджувати, але інформація є, що квартири в 8 секції вже продаються. І що вони практично всі продані там, їх лишилося якась певна кількість. Є інформація, чи так дійсно є? На той момент, коли ми проводили акцію, скажімо так, до нас особисто приходили люди і зверталися, чи ми можемо їм помогти в випадку купівлі 8 секції квартири, яка вже нібито відбувається частково. Чи ми можемо якось їм заподіяти? Ну, я так розумію, що доробити нібито документи їм до кінця, чи отримати там житло. Ми єдине сподіваємося, що люди, які там придбали житло, витратили дуже багато коштів, і вони його таки отримають. Дай Бог. А люди, які займаються документацією, приведуть її в порядок і таким чином зроблять так, щоб люди, принаймні, так де-юре були захищеними. Сергій Полторак, громадське об'єднання «Варта 1», дякую вам. Максим Каменецький, мешканець міста Винники, дякую вам. Іван Маланич, громадське об'єднання, всеукраїнське об'єднання учасників АТО, дякую вам. Також з нами сьогодні був Андрій Максим, головний інспектор будівельного нагляду Державної архітектурно-будівельної інспекції у Львівській області. Дякую вам. Володимир Курт, міський голова Винник, дякую вам. Юрист Андрій Онищенко, дякую вам. Олена Роменчук, журналіст, дякую тобі. Говорили ми сьогодні про
ситуацію в Винниках. Там є забудова, так, житлово-будівельного кооперативу «Винники-1», який здійснює будівництво житлового комплексу «Зелений двір». І як ми визначили, що не все гаразд, так, довкола цієї ситуації, принаймні так, стверджують хто? Мешканці Винник. Я, Віталій Ковалко, кажу, на все добре.